Спонсор передачі – КНАУФ. Сучасне місто влітку – це свято за духи, перегрітих двигунів та людей, які намагаються врятуватися від спеки у будь-який спосіб. А от сучасні майстри ремонту – це робота, що не припиняється навіть у надважких умовах. Жодна задуха не стане перешкодою, якщо у нас є натхнення, новий стильний об'єкт і, звичайно, професіонал, що очолює ремонтне перетворення. Ірина Цимбаліст – дизайнерка, яка знає про ремонт усе. Стилі та нові дизайнерські тенденції роблять її щасливішою. Креслення нових планів викликають посмішку, а розробка дизайну – справжній захват. Скажемо чесно, кожен її новий об'єкт – це маленьке свято, адже навіть на початку перетворення ми можемо бути впевнені, що усе буде якнайкраще. Доброго ранку! З вами програма «Майстри ремонту». І сьогодні ми будемо працювати з кухнею в стилі хай-тек. Юлія – молода та активна дівчина, яка нещодавно придбала квартиру у Києві. Як справжня господиня, перше, за що вона хоче взятися у своїй оселі – це кухня. А от у якому стилі наша героїня воліє бачити власне перетворення, вона розкаже за кілька секунд. Доброе утро. Меня зовут Юлия. В связи с приобретением квартиры решили делать ремонт. Начинаем с кухни. Вот, хотелось бы кухню видеть в более светлых тонах, то есть черное, белое, серое. Желательно, чтобы все было как бы расположено как бы под рукой, чтобы было все удобно. Вот. Ну, на кухне хотелось, конечно, видеть все необходимые устройства, то есть плита, холодильник. Результат работы меня как бы особо, ну, я не переживаю по этому поводу, потому что полностью доверяю дизайнеру, вот, и уверена в ее компетентности и хорошем вкусе. Кухня – це найголовніша кімната в кожній оселі, тому до неї потрібен окремий підхід. Відповідно, у мене є певні ідеї щодо створення інтер'єру, але я вважаю, мені потрібно попрацювати конкретно з професіоналами в цій сфері. І разом ми створимо правильну функціональну концепцію нашого інтер'єру. Ми маємо кухню прямокутної форми, доволі світлу та простору. Тож єдина проблема, що поки що існує у цьому приміщенні – це нерівна підлога. І саме зараз ми доведемо вам це у нашому майстер-класі. Якщо тріщини та нерівності підлоги заважають покласти дорогий та якісний декор, варто звернути увагу на технологію вирівнювання за допомогою маси нівеліру. Сьогодні наші поради присвячено саме цій темі. В наследство від прежніх хазяїв нам досталась весьма проблематична стяжка з великими неровностями, трещинами і кривизною. Для того, щоб привести її в ідеальний вид, ми повинні будемо зробити кілька операцій. Як бачите, підготовку поверхні ми вже провели. Демонтували старе покриття, прибрали пил та сміття і обробили підлогу спеціальним розчином «Knauf Estrichgrund». Наступним нашим кроком було встановлення маячків, за допомогою яких ми контролюватимемо товщину шару заливки. Під час монтажу профілів обов'язково скористайтесь будівельним рівнем. Лінії мають бути чітко горизонтальними. Зафіксувати маячки можна за допомогою звичайного цементу. На черзі підготовка суміші нівеліра. Робимо так, як зазначено в інструкції. Вміст мішку засипаємо у ємність зі звичайною водою з-під крану та ретельно перемішуємо. Смесь, которую мы будем выравнивать пол, называется Knauf Nivellir Estrich 425. Эта стяжка на основе высокопрочного альфа-гипса обладает многими особенностями. Во-первых, стяжка самовыравнивающаяся ввиду своей большой текучести. Отже, нам потрібно лише замішувати розчин невеликими порціями та виливати на підлогу, починаючи з кутів кімнати. Як бачите, рідина сама розтікається поверхнею, усуваючи перепади рівня підлоги від 10 до 35 мм. Такі маніпуляції слід проводити, поки розчин для вирівнювання не покриє маячки. Зверніть увагу, що наші майстри працюють у гумових чоботах. Це оптимальний варіант взуття для виконання заливки підлоги.
Для вирівнювання 1 квадратного метру на 1 сантиметр знадобиться всього-навсього 18 кілограмів сухої суміші. Завдання останнього етапу роботи – позбутись повітряних бульбашок, що містяться в суміші. Для цього рідину слід ніби збити жорсткою щіткою. Така суміш має ще один безпечний плюс. Великий рівень пластичності дозволяє використовувати її для підлог з підігрівом. І, наконец, стяжку Knauf Nivelir Estrich 425 можна наносити як ручним, так і машинним способом. І вже через 5-6 часов ви можете ходити по готовому полу. В результаті за якісь 2-3 години роботи маємо не лише ідеально рівну підлогу зі збільшеним рівнем витривалості, а й очевидну економію ремонтного бюджету. Стиль хай-теку увійшов у моду у 70-х роках минулого століття на хвилі популярності постмодернізму, поп-арту та наукової фантастики. Саме хай-тек, як і будь-який модерновий напрям, кидав виклик усьому традиційному і застарілому. Однією з перших важливих споруд цього стилю слід вважати Центр Помпіду у Парижі, що за кілька років став одним з найвідоміших архітектурних об'єктів не тільки у Франції, але й у всьому світі. Найяскравішими рисами хай-теку, окрім інноваційних технологій, є активне використання таких матеріалів, як метал, скло та пластик. А от які інновації Ірина обрала для нашого перетворення, ми побачимо просто зараз. Подальшому наша кухня буде розміщуватися ось тут. Але для початку ми покладемо фартух. Він у нас буде з білого кахелю, який буде імітувати кладку цегли. Навіть хай-тек повинен бути дозованим. Так вважає наша дизайнерка і додає до кухонного полотна фартух у доволі класичному стилі. Настінна керамічна плитка серії «Бельканто» входить в неаполітанську колекцію «Керама Марацци». Невеликий формат цеглинок робить можливим укладання такого кахлю навіть у важкодоступних місцях, а вибір кольору – чорного або білого – стає чудовим аргументом у втіленні авторських задумів і модних тенденцій. Як бачите, для нашого інтер'єру Ірина обрала суто білий колір фартуху. І насправді таким простим прийомом вона підтримала загальний задум усього дизайну. Адже строга геометрія та чіткість ліній – це одна з основних рис, властивих стилю хай-тек. Хоча стилю хай-тек не притаманні яскраві елементи, але в нашому інтер'єрі я викладу на підлозі яскравий принт з кахелю в абстрактній формі. Немов наслідуючи ідеї художників-модерністів, на підлозі Ірина вирішила намалювати справжню абстрактну картину за допомогою доволі реального матеріалу – керамічної плитки з колекції «Вінзор» від компанії «Керама Марацци». У цікавому поєднанні різних декорів наша кухня набуває шляхетного та оригінального вигляду. Технічні характеристики плитки бездоганні, адже в основу дизайну лягла імітація текстури дорогого мармуру. Такий природний малюнок проходить по всій поверхні, граючи лініями та фактурами, і створює відчуття багатовимірності простору. Крім того, плитка відмінно підходить для облицювання поверхонь, що знаходяться в умовах перепадів температур і вологості. І погодьтеся, для кухні це, напевно, найкращий вибір. Хай-тек – це перш за все інноваційні технології, тож не дивно, що для стелі ми обрали білу безшовну ПВХ-плівку від компанії «Демілуне». Для нашої кухні це не тільки стильне, але й практичне рішення, адже такі стелі не бояться вологи та володіють чудовими протипожежними властивостями. Вони вдало ховають за собою усі електро- та технічні комунікації, а також монтуються буквально за кілька годин. Залишається лише прорізати місце для майбутніх світильників і все, можемо переходити до наступного етапу роботи.
Один з найважливіших елементів у стилі хай-тек – це меблі. Вони повинні бути функціональними і практичними. У таких інтер'єрах дуже поширені так звані меблі-трансформери або ж модульні меблі. Наприклад, ліжка, що ховаються у стіну, столики, що перетворюються з мініатюрного чайного у великий обідній стіл, або ж меблі, що складаються з незалежних модулів і при нагоді трансформуються в різні функціональні конструкції. А от які меблі Ірина обрала для нашої кухні, дізнаємось трохи згодом. Ну і звісно, основним елементом кожної кухонної зони є меблі. У нас вони побудовані по периметру кухні буквою Г і максимально функціонально задіяні. Як ми вже знаємо, головний фаворит для кухні в стилі хай-тек – це модульні дизайнерські меблі з безліччю функціональних шаф, шухляд та вбудованою технікою. Саме таку кухню наша Ірина знайшла в асортименті компанії «Табуретка.UA». Біла глянцева кухня завершить наш футуристичний ансамбль та створить у приміщенні потрібну атмосферу. Крім того, Г-подібне планування меблів – це приклад раціонального та ергономічного використання площі кімнати і найкращий дизайнерський вибір, що дозволить нашій героїні комфортно почуватися на новій кухні. Як бачимо, дизайнерка потурбувалася про все необхідне. Тут є місце і для готування, і для зберігання посуду, і для різного кухонного знаряддя. Це справжнє гармонійне поєднання високотехнологічних новинок та практичності. Крім того, сам матеріал, з якого виконані меблі, дуже легкий у догляді. Тож наша господиня повинна залишитися задоволеною. Тепер наша кухня дуже велика, дуже функціональна і, звичайно, по-дизайнерськи цікава. Щоб відділити кухонну зону від простору квартири, нам потрібні двері. Проте, як бачите, варіант стандартного розміру нам не підійде. Тож у компанії «Двері Білорусії» Ірина замовила великі двостулкові розсувні двері «Брістоль». Слідуючи колірній гамі нашого перетворення, двері у нас будуть білі. Основа дверей – масив сосни, тож про довговічність цих конструкцій ми можемо не переживати. Крім того, розсувна система – це дуже доцільний дизайнерський крок, що дозволить нам більш практично використовувати корисний простір приміщення. Одним з найвідоміших архітекторів, який працює у стилі хай-тек, є британець Норман Фостер. Він приділяє велику увагу інноваційним технологіям енергозбереження та намагається по максимуму використовувати невичерпні природні ресурси сонячного світла і повітря. Один з найяскравіших прикладів такої розумної архітектури – Шанхайський банк у Гонконзі. Серед інших його проєктів – стадіон Уемблі, символ сучасного Лондону – хмарочос-корнішон Мері Екс, нью-йоркська висотка Хьорст та багато інших славетних будівель. А от що саме стане символом нашого перетворення, ми дізнаємось просто зараз. Наша героїня хотіла бачити у своїй кухні поєднання білого та чорного тонів. Саме тому у компанії «Світ Фотошпалер» цимбаліст обрала витончену фотошпалеру у графічній манері. Безшовне наклеювання стик в стик робить зображення єдиним цілим. А завдяки рельєфній фактурі, що додає малюнку об'єму, здається, що намальоване місто є повноцінним продовженням пейзажу за вікном. Крім того, такі фотошпалери легкі у догляді. Вони вологостійкі, їх можна протирати і навіть мити. Тож, без сумніву, цей практичний арт-об'єкт стає одним з основних акцентів цього інтер'єру. Звичайно, для кожної кухні дуже важливо освітлення. В нашому випадку я використала два типи освітлення. Точкове, яке буде давати основне світло в нашу кухню, а також декоративне, яке буде підсвічувати зону варочної поверхні.
Щоб наш інтер'єр мав завершений вигляд, нам не вистачає лише освітлення. У салоні компанії Picard ми знайшли два пурпурових підвісних світильника, які чудово доповнюють наш стиль. Скло, латунь та мідь – це потрібні нам елементи, що підсумовують загальну композицію і роблять кухню у стилі хай-тек дійсно неперевершеною. Напевно, єдиний елемент, без якого не може існувати повноцінна кухня – це витяжка. Для нашого перетворення Ірина обрала стильну витяжку Веста від компанії Елеюс. Неперевершеного вигляду цьому кухонному елементу надає гартоване скло із дзеркальним ефектом та металева частина, що вкрита високоякісною порошковою фарбою, що захищає метал від корозії. Ну що, наш ремонт вже завершено, і ми можемо запросити нашу героїню. Доброго дня. Добрий день. Клас. Мені дуже подобається. Роздивляйтеся. Ваша кухня в стилі хай-тек, мінімум кольорів, декору, але багато різних фактур. Так я і хотіла, да. Наприклад, дуже цікава підлога, ви зараз на неї якраз дивитесь. Це цікава така композиційна плитка в поєднанні з мозаїкою чорно-біла, яка, по суті, мабуть, найкраще тут гармонійно додає драйву якогось вашої кухні і розбавляє всю білу гаму. Дуже цікаві дизайнерські підвіси. Тобто пішли незвичним шляхом, да, зробили якісь цікаві рішення, не так, як завжди привикли там зазвичай. Біле-чорне, так? Біле-чорне, так. А це трошечки ліловим відтінком розмовляє і дуже сама фактура скла цікава. Ну і, звичайно, наша витяжка стильна, біла, в композиції з цікавою фактурою. Дуже вписується. Подобається? Дуже подобається. Дуже. У нас дуже така функціональна і в той же час дизайнерська цікава кухня. Білі фасади в обрамленні металу. Це не тільки стильно, яке доповнює стиль хай-тек, а також і красиво, так. Тактично і красиво, да? Тому що метал захищає від води, від різних там ушкоджень, особливо кути. Тому я думаю, що вона вам буде служити досить довго і досить гарно. Я теж на це сподіваюся. Дивіться, от у вас кухня, гама чорно-біла, дуже багатьох, можливо, навіть людей, які будуть дивитися нашу передачу, цей момент, можливо, якось буде трошечки бентежити, тому що у нас дуже так чорно-біло, лаконічно. Ну, для мене, якби, це не проблема, от, і моя мечта була – це біла кухня. От. Ну, немножко роздавити, ну, столешницей, тому що все біле, воно б, мабуть, сливалось. Вот. Да. Я бы хотела обратить внимание вот на стену. Мне очень нравится. Подобалось? Вот такое, да, решение вот просто пустой стены, вот такой вот рисунок, такая фреска. Просторно, так? Просторно, да. Какой-то вот туда хочется вот уйти, в ту улицу, вот такую вот старую. Вот. Очень красиво. Ира, огромное вам спасибо за проделанную работу, что вы прочувствовали именно то, что я хотела, вот, и воплотили это вот в дизайне моей, ну, моей кухни. Огромное вам спасибо. Дякуємо вам за те, що довірили вашу кухню. От і все. Наше футуристичне перетворення завершено. Ірина врахувала усі побажання нашої героїні і у невеличкому просторі розмістила функціональну та зручну кухню. Вона не захаращувала простір меблями, а дійсно зробила усе для того, щоб Юля почувалася комфортно. Тож побажаємо нашій господині смачних страв та вдалого завершення усього подальшого ремонту. На сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня. А вже наступної суботи на вас чекають новий інтер'єрний стиль та цікаві герої. Тож не пропустіть чергову ремонтну історію від нашої програми. Спонсор передачі – Knauf.